Скажите, вы не пускаете? Кто принимает решение? Это гость нашего города, двое суток ждал, приехал со Львова. С Волыни. Представиться? Львова. Вы находитесь в общественном месте. Статья 34 Конституции мне позволяет это делать. А я как гражданин Украины не хочу, чтобы... А мне Конституция позволяет. Польша президент. Станет Европа, Центральная Европа президент. Все зброї, шабли з усіма. Ніхто не боявся, що зарубаються. Ніхто президент. Ніякої охорони не вводить. Ніхто не питав, чи я маю шаблі, чи ні. Як вас звати? Назвіть себе, будь ласка. Іван Тобабаха. Понятно. А звідки? А звідки ви? Зі Львова. А що тепер робитимете? Тут стоятимете? Конечно. Я не приїхав на президента дивитися, я приїхав до гетьмана, мислителя, подивитися йому його пам'ятник і віддати йому шану. Я президенту шану не даю і збиратися йому давати не буду. Вибачте мене. Я прийшов до мислителя, до гетьмана. А він рахується гетьман президентом, дали йому голову. Все, Стас. Та я б йому палки не дав би. Сдали зброю? На ответственное хранение. Так, можешь тихо еще? Давай ее тоже снимем. Да, давай еще раз не бегать. Добрый день. Разбой.